Ви дивитесь інформаційний випуск новин в студії Олена Данилюк. Я вас вітаю. Пропоную дізнатися, які новини нам приніс цей день. Отже, сьогодні у випуску про таке. Хворих на COVID-19 все більше і більше, і найближчі 3 тижні легше не буде, вважають прикарпатські лікарі. І вже цьогоріч в області і до 2025 року діятиме програма державного моніторингу у галузі охорони атмосферного повітря зони Івано-Франківська. Розпочинаємо наш випуск із головного. До вашої уваги спеціальний репортаж про епідситуацію в області. Хворих на COVID-19 все більше. І найближчі 3 тижні легше не буде точно, вважають прикарпатські лікарі. Протягом попередньої доби в Івано-Франківській області зареєстровано майже 1000 випадків коронавірусної хвороби. Під час брифінгу голови облдержадміністрації в Центральній міській клінічній лікарні розповіли, яка наразі ситуація у медзакладах області із хворими на коронавірус. Майже 1000 нових випадків коронавірусної хвороби протягом попередньої доби зареєстровано в Івано-Франківській області. Понад 200 пацієнтів госпіталізовано, з них 20 померло. Ми розуміємо, що зараз це питання одне із найважливіших, бо саме зараз у нас ми можемо констатувати пік захворюваності в нашій області. Ми бачимо, що статистика кожен день збільшується, у нас багато захворюваності, багато госпіталізованих пацієнтів і, на жаль, ми маємо летальні випадки. Найбільше хворих в Івано-Франківському районі. За ним йдуть Калузький та Коломийський. Моя думка як спеціаліста, як епідеміолога, про те, що найближчі 2-3 тижні легше не буде точно. А дай Бог, щоб не було важче. Але оскільки ми вже чуємо сьогодні навіть про те, що система охорони здоров'я наша працює, ще справляється, і у нас ще є певний резерв ліжкомісць і закладів охорони здоров'я, які можна розгорнути оперативно, терміново для надання медичної допомоги. Зросла захворюваність на COVID-19 і серед дітей. Якщо конкретно пройтися вже по хворих дітках наших, то ми спостерігаємо їх від 50 до 70 практично ледь не щодня. Це нові випадки захворювання. Більшість із цих дітей – це є діти шкільного віку. Якщо конкретно за минулу добу, то із 69 дітей – 51 дитина – це діти шкільного віку. В Івано-Франківській міській клінічній лікарні нині 227 хворих на ковід. 11 з них, відзначає її директор Тарас Масляк, в реанімації. У нас розгорнуто 5 відділень. 4 відділення – це в центральній клінічній лікарні. І одне відділення, яке ми винесли, це у перинатальному міському центрі. На сьогоднішній день, от сьогодні була у нас ургенція, поступив 41 хворий з пневмонією. Із ковідом з тих 41 хворого це 5 хворих, які вакциновані. Ці вакциновані, які поступили, вони середньої важкості. Це хворі не киснево залежні. Тішить те, відзначає медик, що такого необхідного для пацієнтів кисню тут вистачає. На одну годину для хворого йде 100 кілограм кисню, якщо переводити. А в добу це десь 2,5 до 3 тонн. Залежно від кількості пацієнтів, які до нас поступають. У нас за 2 роки практично не було ні одного разу, щоб наш пацієнт не мав кисню. COVID-19 вражає 90% легень. І це найбільша складність у лікуванні, наголошують медики. І це для пацієнта складно, тому що це триває не день, не тиждень і не місяць. Лежать у нас пацієнти місяць-два, і ми їх, якщо, слава Богу, вони вдається їх стабілізувати, вони виписуються додому все одно на кисневій терапії. Родичі шукають вдома концентратори і, як правило, відновний період займає десь до півроку. Окрім цієї лікарні, в Івано-Франківській області коронавірусну допомогу надають ще 25 медзакладів. Загальна їх завантаженість – понад 60%. Вчора ми додали ще 2 лікувальні заклади – це є Верховинську та Заболотівську лікарні. Загалом в нашій області вже розгорнуто 2773 ліжки. Забезпеченість кисню централізованого у нас складає 96,7%. Невтішна статистика неабияк змінила настрої прикарпатців. Додались ще й карантинні обмеження. Тож люди імунізуються. Відтак маємо на цю мить, відзначають лікарі, майже 500 000 вакцинованих. Ми провакцинували за останній тиждень
58 119 людей. Немає й проблем з вакцинами, твердять медики. Тож нині в області діє понад сотню пунктів щеплення та є понад 50 тисяч доз. Коронаваку – 24 511 доз. Це наш ресурс. Pfizer – 2248 доз. AstraZeneca – 20 039 доз. Нас в регіональному складі, тобто в інфекційній лікарні, яку я маю честь наразі виконувати обов'язки керівника, коронаваку – 19 500 доз, Pfizer – 1968 доз, AstraZeneca – 400 доз. Наголошують медики й на тому, що серед летальних випадків жодного провакцинованого пацієнта. Відтак вкотре закликають берегтися і не ігнорувати рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї». З 8 листопада невакциновані українці, які перехворіли на коронавірусну інфекцію, зможуть отримати цифровий ковід-сертифікат про одужання, який дозволятиме упродовж 90 діб без обмежень працювати, відвідувати заклади та пересуватись у жовтій та червоній зонах карантину. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. А ще медики нагадують, якщо ви перехворіли коронавірусом, то безпечно вакцинуватися можна на 28-й день від першого дня появи симптомів або лабораторного підтвердження діагнозу COVID-19 методом ПЛР. Сертифікат про одужання буде формуватися лише для тих, у кого лікар встановив діагноз COVID-19 від моменту запуску функціоналу нового сертифікату та надалі. Документ не згенерується, якщо ваш діагноз COVID-19 було встановлено до появи нового типу сертифікату, тобто у 2020 році чи раніше у 2021. При цьому обов'язковою підставою для його генерації буде медичний запис лікаря про встановлений діагноз, який відображатиметься у електронній системі охорони здоров'я. Тобто особи, які після отримання позитивного ПЛР-тесту не зверталися до лікаря і лікар не вніс дані у електронну систему охорони здоров'я, завантажити сертифікат не зможуть. Новий ковід-сертифікат буде двох видів – внутрішній – для використання у середині країни в умовах жовтого та червоного рівнів епіднебезпеки, та міжнародний – для перетину кордону 45 країн, які входять до довірчої мережі Е-здоров'я ЄС, із урахуванням вимог, які встановлює кожна країна світу. Ірина Мощишин, Віталій Нагусак. Новини телерадіокомпанія «Раї». Задля покращення стану повітряного басейну та умов для життя людей. Уже цьогоріч в області і до 2025 року діятиме програма державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря зони Івано-Франківська. Відповідний проєкт рішення нині обговорили на засіданні постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Тут підняли чимало важливих і інших рішень щодо екології нашого краю, які уже наступної сесії мають розглянути та затвердити депутати облради. Івана Вовк продовжить. Чим ми дихаємо, знатимемо в реальному часі. Обласні чиновники взялися за впровадження на території Прикарпаття державної програми, яка дозволить детально вивчати якість атмосферного повітря. Та спершу винесли це питання на засідання постійної комісії облради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. За словами головного еколога області Андрія Пліхтіка, задля виявлення забруднень в області мають намір створити спеціальні станції контролю якості атмосферного повітря. Заплановано поставити 4 автоматизованих стаціонарних поста спостереження, 10 на межі стаціонарних на межі санітарно-захисних зон великих підприємств та придбати один пересувний пункт лабораторії по дослідженню атмосферного повітря. Які речовини буде охоплено даним моніторингом? Це діоксид сірки, діоксид азоту, оксид вуглецю, речовини в вигляді суспендованих твердих частинок, озон, формальдегід, вуглеводні, бензол, бензопірен, свинець, арсен, кадмій та нікель. Ці речовини передбаченої наказом Міністерства внутрішніх справ та Міндовкілля. Кінцевий результат в онлайн-режимі можна буде побачити стан якості атмосферного повітря. Далі екологи та інші експерти розроблятимуть і впроваджуватимуть чіткий план поліпшення якості повітря. Усе задля того, наголошують експерти, щоб обмежити шкідливий вплив викидів від діяльності підприємств. Відтак, неабияк зацікавило членів комісії, яким чином перевірятимуть, що викидає у повітря Бурштинська ТЕС. Ніхто із керівництва Бурштинської ТЕС не допускає, я вже не говорю там в межах, на станцію, навколо, щоб перевірити повітря. Ми приймаємо державну програму. Скажіть, будь ласка, Івано-Франківську трубу видно. Івано-Франківськ входить в зону забруднення Бурштинської ТЕС. Скажіть, будь ласка, скільки буде стаціонарних
або пересувних станцій встановлено поблизу міста Івано-Франківська і через самі станції, щоб мешканці нашого краю змогли пересвідчитися, є забруднення, немає забруднення. У відповідь головний еколог області відзначив, що таку програму має мати ще Івано-Франківська громада. Передбачено 4 стаціонарних пости. Це місто Галич, Долина, Коломия, Рогатин. Тобто, відповідно, вони поставлені з розрахунку розвитку вітрів, забрудненості території, жителі, проживання населення, навіть враховувалися звернення громадян і так далі. Тому, якщо ви бачите, то у нас буде стояти один пост в Рогатині, один у Галичі. Тобто ми будемо розуміти, що у нас створиться до Бурштинської ТЕС і після Бурштинської ТЕС, якщо розуміти Бурштинську ТЕС. Далі 10 постів стаціонарних менших, менш потужності, які будуть встановлені на межі санітарно-захисних зон великих підприємств промислових на території області. Тобто ми будемо розуміти ситуацію, яка твориться на межі санітарних зон цих підприємств. Турбує обласних депутатів, чи буде відповідний контроль біля підприємства «Кроноосмолода», що у селищі Брошнів-Осада. Нагадаємо, щоб не допустити збільшення потужностей і виробництво небезпечних смол, тамтешні мешканці днями вийшли на мітинг. Так само планується на межі санітарно-захисної зони встановити так само пост спостереження. Так, і коли це можна сподіватися? Програма розрахована на період 2021-2025 років. Тобто до 2025 року планується повністю завершити цю систему моніторингу. Зрозуміло. Дякую. Що стосується безпосередньо по будівництву заводу, по виробництву цей, це на сьогоднішній день проходить процедура оцінки впливу на довкілля. І здійснює цю процедуру центральний орган виконавчої влади, тобто Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Висновок по цьому виду діяльності буде видавати безпосередньо Міністерство захисту довкілля. Програма моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря зони Івано-Франківська діятиме після розгляду і затвердження її на наступній сесії облради. Іванна Вовк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї». 35 закладів освіти та 10 житлово-комунальних підприємств. Усіх їх вивчено фахівцями управління праці на дотримання законодавства з охорони праці. Про це повідомили під час чергового засідання виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. Результати перевірки – далі. Цьогоріч прикарпатські фахівці управління праці перевірили майже півсотні установ. До їх числа увійшли заклади освіти та комунальні підприємства. Зокрема, для них провели інформаційно-роз'яснювальні роботи з охорони праці. Оскільки Держпраця перевіряє ці структури, і ми як структура, яка це є наші підприємства і наші заклади, основна мета була навести там порядок і вивчити стан дотримання, чи все в них в порядку. Під час проведення роботи особливу увагу звертали на наявність нормативно-правових актів, забезпечення засобами індивідуального захисту та проведення медоглядів працівників певних категорій. А ще перевіряли, чи передбачені кошти на охорону праці і в якому розмірі, та чи розроблені комплексні заходи з охорони праці. Під час проведення було встановлено, що в штатних розписах не передбачено посаду інженера з охорони праці. Зокрема, це є з 16 перевірених садочків в 11 8 садочках немає у штаті передбачена взагалі посада. Закон України говорить про те, стаття 15 говорить про те, що якщо є менше як 20 осіб, то там може бути залучатися стороння особа на договорній по договору працювати. Якщо є до 50, там вже в штаті повинна бути штатна одиниця. Ще одним частим порушенням, каже пані Наталія, є несвоєчасне проходження навчань. Керівники протерміновані і на сьогоднішній день, по сьогоднішній день ще не було усунути, тому ми їх подали сюди в перелік. Хочу десь тут трошки похвалити і подякувати керівникам комунальних підприємств, які дуже швидко, оперативно виправляли помилки, які були допущені, зокрема, відсутність на атестації робочих місць. Вони зразу проводили в штатному розпорядку, не було передбачено водолеса, відсутність належні. Станом на сьогоднішній день всі ці недотримання усунуті. Для своїх працівників, наголошує Наталія Дмитриш, керівники усіх установ зобов'язані забезпечувати належні умови праці. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї». На Прикарпатті більше людей, у яких діагностують рак шкіри. Факторів, через які виникає меланома, чимало, і несвоєчасне звернення до лікарів може призвести до летальних наслідків.
Ігор Ангелюк проходить реабілітацію після операції. У чоловіка діагностували першу стадію раку. Пригадує, все почалося кілька років назад. У мене тут ззаді була маленька бородавочка. І коли мене парикмахерша стригла і заділа бритвою, трохи підрізала. Пішла там кров, і вона взяла, помазала цим, як перекисю, та й думаю, що так і пройде. Пройшов час. І почалося, мені вона почала рости і кровити. І попри це чоловік ще довго не звертався до лікарів. Потім мене знайомий сусід, хірург, ти каже, що так і так, Ігор, з цим не шуткуй, іди до лікарів, звертайся, ти цього. А я кажу, добре, добре, а то знаєте, поки не приспічував. А він таки мене застав, каже, іди, бо це біда. Буде. Нині з Ігорем все гаразд, але якщо б чоловік звернувся одразу, все було б значно простіше, як для нього, так і для лікарів. Нині в області протягом року виявляється понад півсотні випадків захворювання на меланому. Медики кажуть, така кількість є невеликою, втім лікувати рак шкіри доволі складно. Головне для меланоми, щоб ми її виявляли завжди в першій стадії. Тому буде набагато кращі результати лікування, хоча ніхто не дає гарантії на повне вилікування навіть при першій стадії, тому що це є дуже небезпечна пухлина. Вона дає метастазування, як всі решту пухлини можуть метастазувати лімфатичним шляхом, то меланома метастазує і гематологічним, тобто кров'ю може переноситися в любі органи і системи. Лікарі наголошують, потрібно захищати свою шкіру від надмірної дії ультрафіолету, здійснювати профілактичні огляди і вчасно звертатися за медичною допомогою. Ольга Грицю, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ. Село Підпечери Франківської громади оновлюється. Тут уже перекрили аварійний дах та замінили усі вікна у дитсадку. А ще ремонтують дороги та облаштовують благоустрій окремих територій. Загалом різні ремонтні роботи тут ведуться одразу на 6 об'єктах, а подробиці у відео. 7 мільйонів гривень з міського бюджету. Саме таку суму на своє оновлення отримало село Підпечери Івано-Франківської територіальної громади цьогоріч. І найперше тут взялись за ремонт 30-річного садочку. Він розрахований на 12 груп, хоча 12 груп ніколи не було. Найбільше тут було в цьому приміщенні 6 груп. І в зв'язку з тим, що багато приміщень пустувало, в нас з тої сторони є школа мистецтв і ФАП. Загалом тут ремонтують одразу 6 об'єктів. І 3 з них, зазначають у департаменті благоустрою, уже завершено. Це був капітальний ремонт вулиці Підпечерської вартістю 3,7 мільйона. Також завершено роботи з капітального ремонту вулиці Франка. В даний час тривають і вже добігають до завершення роботи з влаштування пішохідної доріжки на вулиці Січовистрільців. Ці роботи виконуються в рамках коштів, виділених на фонд радника міського голови. Він спрямував ці кошти на цю пішохідну доріжку. Також ми завершили вже благоустрій території біля пам'ятника отцю Андрію Бандері. І добігають до завершення роботи з перекриття даху на Сагайдачного 2, де знаходиться дитячий садочок і гімназія. Цей дах, зазначає директорка садочку Галина Клейнота, потребував ремонту уже давно, адже був в аварійному стані. Частина, яка була над школою мистецтв, яка є в нашій будівлі, і ФАПом, там були просто відкриті діри і доводилося в погоду дощову підкладати. Прикривати, ну це все аварійно було і небезпечно. І в вітряну погоду ми хвилювалися, щоб десь шифер не зірвало старий. А зараз вже оце покриття здалеку видно з їжі дороги в село. Видніється наш гарний садочок. Цьогоріч, зазначають у департаменті благоустрою, тут планують зробити ще й капітальний ремонт каналізаційних мереж. На насосній станції водокотехпрому, яка знаходиться в цьому селі, теж вже проведений тендер. І десь найближчим часом будемо укладати договор. До кінця року плануємо завершити там роботу. Завітав у Підпечери голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків. Каже, вирішив особисто перевірити, як тут тривають роботи. Ми тут провели нараду свого часу і вирішили зробити ряд робіт. Ну, по-перше, під'їзна дорога до церкви, основна дорога до села, також дах над ФАПом, а також музичною школою, замінили вікна. Також допомогли храмом обидвом,
Ну і надіємося, що цей темп робіт буде зберігатися, і наступного року будемо продовжувати роботу. Зокрема, облаштування тротуарів, зазначає Руслан Марцінків, та ремонт дороги до дитсадка. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї». Здоров'я дітей у пріоритеті. В Івано-Франківській облдержадміністрації підбили підсумки проведення літньої оздоровчої кампанії у 2021 році. Якою вона була та оскільки обійшлася, дізнавалась Юлія Торконяк. Не лише відпочили, а й покращили стан здоров'я. У 2021 році за державні кошти було оздоровлено 500 прикарпатських дітей пільгових категорій. Вони відпочивали в одеських та київських таборах, а ще дітлахи їздили у місцеві оздоровчі комплекси. В обласному закладі оздоровлення відпочинку Карпатській мрії Івано-Франківської області, Івано-Франківської обласної ради, села Миколичини Мчанської міської ради, які розпочали свою роботу 8 травня 2021 року, забезпечено оздоровлення та відпочинок 280 пільгових категорій на загальну суму коштів 2 263 80 тисяч гривень. Оздоровчу кампанію проводили і для дітей з особливими фізичними та психічними потребами. З 3 по 12 вересня 2021 року на базі даного закладу, обласного закладу оздоровлення відпочинку Карпатській мрії, проводився відпочинковий табір для дітей з функціональними обмеженнями та особливими потребами. Було 30 дітей разом з супроводжуючими на загальну суму 230 тисяч. Попри карантинні обмеження, оздоровча кампанія дітей у 2021 році пройшла успішно, підсумовує директор департаменту соціальної політики. Загальна кількість дітей, які були оздоровлені та були в закладах відпочинку та оздоровлення, це 16 797 дітей в області. Загалом упродовж 4 років на оздоровлення дітей з обласного бюджету було виділено 5,5 мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї». Далі реклама, а потім розкажемо про події в інших регіонах держави. Дочекайтеся.